У Сваляві троє друзів виготовляють дрони із запчастин. Технології запозичили з Ютубу. За місяць хлопці майструють сотню безпілотників, а можуть робити тисячі. Роботу інженерів вже протестували військові. Більше і про результати, і про тонкощі виробництва БПЛА – далі у сюжеті. Я тут настраю контролер, докручую трошки, так, щоб він не болтався. Сергій показує результат двогодинної роботи у майстерні. Це вже повністю зібраний з нуля дрон. Що на його причепись, то і буде. Маленьку бомбочку, а ось просто камерою наблюдати. У сусідній кімнаті на безпілотник чекає Владислав. Його завдання – зробити так, щоб дрон міг летіти. Зараз ми виготовляємо акумуляторчик для дрона. А ще пташка повинна бачити. Нам роздрукували на 3D-принтері ось такий механізм для повороту камери. Зараз я хочу саму камеру поставити і запаяти її до польотника. І нарешті етап тестування. Ось наш пультик. Будемо пробувати. Все, дрон готовий виконувати бойові завдання. Вже незабаром його та ще сотню таких пташок відправлять із Сваляви в зону бойових дій. Безпілотники троє друзів майструють уже не перший місяць. Колись їхній магазин електроніки спеціалізувався на ремонті комп'ютерів та різної техніки, а з початком Великої війни у майстерню почали приносити для ремонту дрони. Ми ремонтуємо і потім питають люди, а чому ж ви не виготовляєте? То і так почалося. Виготовляємо сімки, десятки, бомбери, поштарі, їздять по різних підрозділах, роблять роботу. Чоловіки виготовляють різні апарати. БПЛА та акумулятори до них збирають із найменших деталей. Робота непроста і потребує максимальної зосередженості. Якість пайки теж мусить бути хороша, мусить бути відповідний припій, такий середньосплавний. Дуже немало важливо, щоб рама була міцною. Тобто на ній, на променях не має бути ніякого люфту. На власній збірці чоловіки економлять більше половину від вартості готового дрона. Роблять це за свої гроші, частково допомагають волонтери. Ми стараємося залучити кошти на громадську організацію і за ці кошти закупляємо деталі, і хлопці вже можуть збирати ці дрони. Фінансів нині вистачає на виробництво 100 безпілотників за місяць. Якби було більше грошей, кажуть чоловіки, змогли б майструвати понад 1000 дронів. Працюють умільці відповідально, завзято, щоб наблизити перемогу України. Пташечки збираємо, під'їжджають іще ночні камери. Я думаю, тижденьок-два і вони вже підуть на справу. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини». Далі